Доєднати хочу до нашого спілкування ще й народного депутата від фракції Європейської солідарності Олексій Гончаренко з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго здоров'я зичимо, вітаємо. Доброго ранку, вітаю. Так, дякую, що доєдналися. Минулого тижня ми в живому етері спілкувалися з одним із лікарів, пригадайте, які поїхали в Італію ще в квітні місяці. Мене вразила історія цього лікаря, коли він наголосив таке. Після того, як вони відбули там термін і мали повертатися в Україну, йому ПЛР-тест зробили за 4 години безпосередньо в лікарні, де він працював. Натомість, коли він повернувся, йому ПЛР-тест робили 14 днів. І це було ще в квітні місяці. 4 години в Італії був зроблений ПЛР-тест. Станом на сьогодні, ви самі прекрасно бачите і знаєте історії, коли люди і тиждень можуть чекати, і 10 днів для того, аби пройти безкоштовно. Натомість пан Радуцький теж напередодні, ось він спілкувався з журналістами, я зафіксував собі ту інформацію, що він сказав, що тепер приватні лабораторії теж можуть надавати безкоштовні тести. Але це ж не просто людина може прийти і сказати, мені терміново треба, у мене ось складна ситуація. А це цілий алгоритм, механізм, знову ж таки. Чому настільки, здавалося, проста річ, як тестування, нині не налагоджена? Взагалі нічого не налагоджено. Через фактично 7 місяців після початку епідемії країна до неї абсолютно не готова і елементарні речі не зроблено. З 37 тисяч ліжок тільки 13 тисяч обладнані киснем. При тому, що це ключовий показник. Просте питання, а що заважало за 7 місяців просто обладнати їх киснем? Возять кисень в балонах, як в позаминулому якомусь столітті, щоб все можна було зробити абсолютно нормально. Те саме стосується тестування, те саме стосується всіх необхідних процедур, те саме стосується роботи швидкої допомоги, коли люди, щоб протестуватися з підозрою на ковід, їздять по всьому місту, стоять в чергах, розносячи далі цей ковід. Ну, тобто це катастрофа, те, що зробила держава, яке і Зеленський, який себе називає майстром спорту по боротьбі з ковідом, це справжня катастрофа. І всі результати цієї катастрофи, те, що Україна сьогодні один з лідерів в світі по розповсюдженню цієї хвороби. Угу. Олексію, дякую вам. Я хочу зараз звернути теж увагу наших глядачів.